Що там? Тато, яка обід? Ну, обідаєш, щось смачненького дали? Моє. Не таке, як в Свердловську давали. Зараз Володимир і Дар'я Копачівські майже щогодини розмовляють зі своїм сином по телефону. Кажуть, вперше після 10 місяців полону почули його голос вчора. Мамі, я живий. Це його перші слова, як він до мене зателефонував. Тарас Копачівський потрапив у полон після виходу з Азовсталі. Потім росіяни отримували його в Оленівці, звідти й востаннє вийшов на зв'язок з рідними. 9 червня минулого року, розповідає батько Тараса Володимир Копачівський. Через декілька днів принесли звістку з військкомату. Безвісти зниклий. Нам казали, такі були всякі припущення, то в Новоазовську він в колонії, то в Горлівці, то і казали, на Крим вивезли, то аж потім через такого Підвисоцький, його фамілія, він сидів в тому Свердловську Луганської області в 38-му СІЗО, і він, як вийшов, розшукав він, що Тарас наш сидить в Свердловську в 38-й колонії. Тарас пішов до війська під час призову в 2020 році. За півроку до завершення строкової служби підписав контракт зі Збройними силами. Коли почалася повномасштабна війна, боєць був у Маріуполі. Через місяць отримав поранення під час обстрілу. Хлопець 3 дні був у комі. Опісля перебував на Азовсталі. 9 місяців в невідомості, то дуже було важко то чекати, але була надія, віра. Мені казали, що він пропав, я ніколи на то не звертала уваги. Навіть як мені привезли, то я сказала, такого не може бути, бо я знаю, що моя дитина жива. Володимир Копачівський розповідає, постійно молився за сина. Бог поможе, що він нам поверне його. І таке ми дочекалися. Радість така, що не можна, як то казав, так словами передати. Поки чекали на сина з полону, розповідають батьки, їх підтримували рідні та друзі. Одна із них – перша вчителька Тараса Надія Олійник. Я рада, що Бог почув наші молитви. Наші молитви, так, Надія Дмитрівна. Я дуже дякую, що ви мене підтримували. Надія розповідає, досі зберігає фото своїх учнів. На них є і Тарас. Дуже був спокійний. Перше, чим щось сказати, він завжди обдумував, що сказати. Такий він був відповідальний до всього. У селі Красівка на будинках, де є захисники України, синьо-жовті стяги. Такий і в Копачівських. Як до тільки почалася війна, наш парох села, отець Андрій, священник, каже, щоб люди знали, що він захищає Україну, повішайте прапор. І так ми його повішали. І той прапор, бачите, вже трошки його вітер, але він свого захисника дочекався. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.